Te vuoi ripetere? Silenzio. Дивіться, я хотіла додати до вашого питання. Якраз наступне питання на створення та затвердження робочої групи. Для чого затверджується робоча група? Ви, в принципі, так само можете стати членом цієї робочої групи. І саме ви і будете вирішувати, чи буде ця школа в Капітанці, чи її не буде. Ви і ще таких 10-20 осіб, як ви, розумієте? Тобто, коли ми створимо нашу громаду з вами, так, ми будемо самі вирішувати наші питання, як ми хочемо це бачити. Якщо в нас буде один район, одна громада, то вони як скажуть, так ми і будемо робити, розумієте? І тоді в нас точно нічого з вами не буде. Тому зараз якраз буде наступне питання, і я пропоную якраз це питання внести, хто хоче, хто ініціативний, хто буде цим займатися. Ось саме вам я і пропоную вже зараз. Наприклад, ми вибираємо депутатську групу, так? Робочу групу, так? Должно бути так, що 50 на 50. Так. А не так, що буде. Такий мов Тимур, прислід про групу.